Good morning, children. Good morning, діти. Сьогодні ми з вами будемо вивчати тварин. Тварина англійською мовою буде animals. Давайте повторимо. Animals. Тут у нас є дуже багато різних цікавих тварин. І багато із них ви вже знаєте. Це у нас метелик. Метелик буде butterfly. Давайте повторимо. Butterfly. Жабка. Жабка буде frog. Frog. Їжачок буде hedgehog. Hedgehog. Ведмедик буде bear. Bear. Котик буде cat. Cat. Білочка буде squirrel. Squirrel. Мишка буде mouse. Mouse. І пінгвін буде penguin. Penguin. Так, а зараз ми з вами спробуємо зіграти дуже цікаву гру. Ми будемо показувати, хто як ходить або літає. Так, Діана нам може вибрати будь-яку тваринку і показати, як вона ходить або літає. Давайте я покажу butterfly. У метелика є крили, він ось так літає. Так, молодець. Іринка нам покаже, як ходить ведмедик. А як буде ведмедик англійською? Bear. Білочку нам покаже Таня. Білочка, як буде англійською? Squirrel. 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 А що їсть білочка, ти знаєш? Горішки. А як буде горішки англійською? Нас. Так, правильно, молодець, сідай. Так, жабку нам покаже Аліна. Світа нам скаже, що їсть їжачок. Я вам сказала. Apple їсть. Apple. Так, а як Hedgehog eats apple. Так, котика нам покаже Мар'яна. А що їсть котик? Мілк. Ну, я гарно вийти. Так. Нам покаже Юля. Так, а пінгвін як буде англійською, Юля? Пінгвін. Так, молодець. І у нас мишка залишилася, і мишку нам показує Наталя. А що мишка? Як мишка буде англійською? Мама. А що вона їсть? Чіз. Чіз. Так, неправильно. Молодець, які ви молодці. Давайте з вами повторимо. То як будуть тварини? Animals. Мар'яна, як буде ведмідь? Bear. Літа, як буде котик? Cat. Таміла, як буде білочка? Squirrel. Squirrel. Христя, як буде мишка? Mouse. І як буде їжачок Оля? Їжачок. Так, молодці.